Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що сенатора США Боба Менендеса, присяжні Федерального суду Мангеттена, визнали винним за всіма пунктами звинувачення, які йому висунули на суді щодо корупції. Серед іншого, його звинуватили в отримання хабарів золотом і готівкою від трьох бізнесменів штату Нью-Джерсі та у діяльності як іноземного агенту уряду Єгипту. Прокурори заявили, що сенатор-демократ зловживав повноваженнями свого офісу, щоб захистити своїх союзників від кримінальних розслідувань, а також збагатити партнерів, включаючи свою дружину. Для цього він, зокрема, зустрічався з представниками єгипетської розвідки та допомагав Каїру в доступі до багатомільйонної військової допомоги США. Прокурори стверджували, що сенатор від штату Нью-Джерсі Роберт Менендес намагався доставити до Єгипту боєприпаси для гелікоптерів на суму 99 мільйонів доларів, а також приємно спілкувався з єгипетськими високопосадовцями, що вказує на те, що він служить інтересам Єгипту як агент. У 2022 році під час обшуку в будинку, де Менендес жив зі своєю дружиною, агенти ФБР конфіскували золоті злитки вартістю майже 150 тисяч доларів і понад 480 тисяч доларів готівкою, частину з яких запхали в черевики та куртки, прикрашені іменем сенатора. 70-річний Мендес не давав свідчень, але публічно наполягав, що він лише виконував свою роботу голови Комітету Сенату з міжнародних відносин. Він сказав, що сотні тисяч доларів готівки, знайдені в його будинку в Нью-Джерсі, були зароблені законно і що сховані там золоті злитки належали його дружині. Якась така дуже схожа ситуація, коли наших українців-корупціонерів якраз ловлять на хабарях і проводять відповідні обшуків в них, і вони так намагаються пояснити свої статки. Адвокати Менендеса наполягали, що сенатор ніколи не брав хабарів і що дії, які він вживав на користь бізнесменів, були завданням державного посадовця. Дружині Менендеса Надін також висунули звинувачення, хоча суд над нею було відкладено, поки вона одужує після операції через рак грудей. Разом з Менендесом визнали винним ще двох бізнесменів з Нью-Джерсі. Ні вони, ні сам Менендес своєї вини не визнають. Міру покарання для сенатора суд визначить 29 жовтня, усього за тиждень до виборів. Раніше Боб Менендес заявляв, що планує знову балотуватись у сенатори як незалежний кандидат. Закон йому це дозволяє навіть у випадку, якщо його засудять до терміну у в'язниці. Щоправда, позбавити його мандату може одна з палат Конгресу за згоди 75% законодавців. Видання «Політико» нагадує, що від часу створення США було 15 випадків виключення із Конгресу. У вівторок, 16 липня, низка авторитетних демократів закликали Менендеса піти у відставку. Серед них лідер більшості у Сенаті Чак Шумер. У світлі цього обвинувального вердикту сенатор Менендес повинен зробити те, що є правильним для своїх виборців Сенату та нашої країни, і піти у відставку, заявив Шумер. Закликав Менендеса до відставки і губернатор штату Нью-Джерсі, демократ Філ Мерфі. І це абсолютно правильна дія, враховуючи, що це буде впливати також на демократичну партію в контексті загальних виборів, які відбудуться у листопаді цього року. Ось така інформація була опублікована «Голосом Америки» щодо сенатора у Сполучених Штатах Америки, якого визнали винним в контексті отримання хабарів. Як ви бачите, у Сполучених Штатах Америки це достатньо нормальна практика, коли законодавця можуть засудити за такий вид злочину. Дуже б хотілося в Україні побачити такі кейси щодо покарання осіб, які є там чи законодавцями, чи посадовими особами і займаються корупцією. Є чому повчитись у Сполучених Штатах Америки
нам. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!